оскільки не санкціоновано почався відбір газу, сезон не розпочався офіційно, і ми не можемо проплачувати людям ні пільг, ні субсидій. Після звернення Шепетівської міської ради, після звернення ще кількох депутатів і керівника асоціації міст, при кабінеті міністрів призначено зустріч. Буде розширений круглий стіл формату, де мають бути присутні всі сторони даної зацікавлені сторони і представники Кабміну, НАК «Нафтогазу», власника.